Нарешті стала відома інформація про найкращих учнів і учениць, які отримали 200 балів за національний мультипредметний тест у 2022 році та педагогів, які їх підготували. Отже, всього по місту 11 випускників склали НМТ на 200 балів. З них 8 випускників отримали 200 балів за один предмет, 3 випускника – за 2 предмета. По предметам – математика. 10 учнів отримали 200 балів. І це важливо. І ім'я педагога, який підготував відмінників з математики – Микола Піхтер. Прозвучить 6 разів. Історія України – 3 учні, українська мова – 1 учень. Ось вони – 200-бальники нашого міста. Славутичський ліцей. Забровський Владислав, математика, історія України. Неділя Ігор, математика, історія України. Салтиков Антон, математика, українська мова. Андрій Ілля, історія України. Любченко Ростислав, математика. Пєліх Олександр, математика. Прядко Дементій, математика. Шик Владислав, математика. Школьна Катерина, математика. Євтушенко Дмитро, математика. Славутичка ЗЗСО 1. Пузанов Павло, математика. Браво, випускники, та вдалого вступу до вищих.